Після 58 годин утримання на КПП мого чоловіка Соломець вивели, посадили в мікроавтобус, зав'язали очі, поклали на підлогу, придавивши його ногою, і вивезли в управління ФСБ міста Сімферополь. Зі слів кримчанки Вікторії Гугурік, в жовтні 22-го її чоловіка засудили до 8,5 років позбавлення волі. Його звинуватили за участь у збройному формуванні кримсько-татарський добровольчий батальйон імені Намана Челебіджіхана. При цьому мій чоловік ніякого відношення до цих звинувачень не має і в ході слідства свою вину не визнав. В основному в Криму російські силовики намагаються створити таку атмосферу страху, залякати людей, людей викрадають, катують, незаконно затримують. Усе це, зі слів дослідниці кримської правозахисної групи Ірини Сідової, показали на 48 світлинах вуличної фотовиставки «Крим очима громадянських журналістів 10 років у неволі», яку на один день розгорнули в середмісті Хмельницького в формі кримсько-татарського герба. Я сестра політв'язня Богдана Зіза, якого було затримано за синьо-жовту фарбу, яку він вилив на двері окупаційної адміністрації міста Євпаторія в ніч з 15 на 16 травня 2022 року. Тобто в ув'язненні Богдан знаходиться вже майже 3 роки. Затримують кримчан, зокрема, каже дослідниця, за проукраїнську позицію. Хапають і судять людей за злочин екстремізму, коли люди там співають пісню «Червона калина», можуть посадити на 15 діб. Або постять зображення тризубу в соцмережах. Це абсурдні ситуації, але це теж є. Тобто від великих термінів за тероризм 19 років до маленьких термінів, але в будь-якому разі основа цих всіх звинувачень – тим, що люди публічно висловують спротив окупації. Імена авторів світлин на виставці свідомо не розголошують, пояснює організаторка виставки, правозахисниця, менеджерка проєктів Центру прав людини «Зміна» Вікторія Нестеренко. Громадянські журналісти, які, власне, робили ці фотографії, вони перебувають у Криму, вони працюють у Криму на умовах анонімності. Задля того, щоб забезпечувати їхню безпеку, тому що Російська Федерація постійно переслідує активних людей і журналістів, які хоча б якимсь чином намагаються говорити правду про всі ті злочини, які чинить Росія по відношенню до людей в окупації. Відвідувачам виставки пропонували написати листа політв'язню. Охочих це зробити, зі слів волонтерки Вероніки Нестеренко, вистачало. Сама написала лист від імені друга. Є два правила, які треба дотримуватись. Перше – це писати російською, це для того, щоб воно пройшло цензуру, бо знову ж таки, це право є у всіх в'язницях світу, тобто, якщо цензор не розуміє, що це за мова, він не пустить цей лист. І також дотримуватись певної аполітичності. Якщо ще розмовляти російською мовою, це ще куди йшло написати. Я вже точно не пам'ятаю, коли я це робила востаннє. Хмельничанка Мирослава адресувала листа політично ув'язненим жінкам. Вирішила їх підтримати, тому що люди, які борються за свободу, які борються за права своєї держави, свого народу на своїй території, вони заслуговують завжди пошани. Їхній патріотизм завжди захоплює. Бажала їм тепла, сонця. Написала, що їх чекають вдома. Зі слів правозахисниці Вікторії Нестеренко, в окупованому Криму незаконно ув'язнені 218 людей, 133 з них – кримські татари. Присвячену їм фотовиставку, розповіла, вже показали у Львові, Одесі та Івано-Франківську. Планують із нею також відвідати Дніпро та Київ. Ярослав Антошевський, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.